Заслужений тренер України з біатлону Олег Бунт показує лижну базу в Острові, на якій розпочинав тренування чемпіон світу Дмитро Підручний. Це колеса, яким трамбуємо сніг. Щоб не дуже сміялися, бо то лижі зовсім не, навіть ми їх не використовуємо, такі лижі зараз. Приглядає відео чемпіонату світу у шведському місті Естерсунд. Каже, що за тиждень до чемпіонату Дмитро приїжджав на цю базу. Звичайно, всі ці умови, в яких ми і починали роботу, і тренували, і тренувався він Микола Петровича. Ясно, що умови тут порівнянні з тими, які потрібно для підготовки чемпіона світу, досить таки сумні. В той же час, як бачите, ми і він досягнув такого результату в тих умовах. Олег Бунт розповів про спортивний характер Дмитра Підручного, який проявився відразу. Діма в самому такому юному віці вже попав сюди на п'єдестали, він вже вигравав серед дітей. Він зразу видно було, що досить такий толковий хлопець, ну і фізичні дані хороші були. Батьки дуже так підтримували всі його ті починання. У біатлон Дмитра привели батьки спортсмена Марія та Володимир Підручний, які є майстрами спорту. Мати Дмитра Підручного показує світлини і змагань. Позаймався пару років лижами, тому що треба було дійсно базу зробити, все. І тоді захотів біатлоном займатися, вже почув, що ще можна стріляти, як він колись сказав в інтерв'ю. Це дуже цікаво. І тоді почали, таке літо було, я мала змогу його возити, практично майже кожен день возила його в Підгородню на стрільбу. Марія Підручна каже, не пропускає жодної трансляції змагань сина. 5-5 у Дмитра Підручного, Підручний закриває усі мішені. Коли Йохан стріляв, і так думаю, Йохан, ти сильніший, ладно, добре. І коли він закрив і вийшов перший, знаєте, дивлюся 15 секунд, думаю, добре, та не обідно вже, як він його дожене, тому що йому, напевно, одною ногою, і він його вже 15 секунд, але Дмитро витримав дуже, дуже гарно. Я настільки хотіла цієї медалі, він настільки її заслужив. Кожен день це думка про спорт, про тренування. І незважаючи ні на мороз, ні на дощ, все тренування. Я думаю, він заслужив цю медаль. Приємно бути мамою чемпіона. Богдан Буденчук, Юрій Багрій. Новини.